В області в статусі комунальних неприбуткових підприємств сьогодні працює 33 заклади вторинного рівня, або 87%. Не завершено перетворення хмельницьких міських лікарні, інфекційної лікарні, бувшого міськтуб диспансеру і Чорноострівської райлікарні. Взагалі не розпочато автономізацію Грицівської райлікарні. Оцінка майна не проводилась у пільговий період відповідно до рішень сесії місцевих рад про перетворення до початку цього року. Скористались 23 заклади. Минулого тижня ми отримали проєкт розпорядження уряду, яким передбачено скасування всіх постанов про створення госпітальних округів в областях. І за проєктом іншої постанови передбачення створення в області єдиного госпітального округу на всю область з кількістю лікарень інтенсивного лікування за проєктом USD. Це 4 лікарні другого рівня, обласна лікарня, і 3, а не 9 лікарень Донецька, Волочиська і Красилівська центральна районна лікарня. Тільки ці перспективні заклади в майбутньому зможуть претендувати на державну підтримку та залучення інвестицій для модернізації.